Однією з перших на фотосесію прийшла хмельничанка Вікторія. Стилістка Тамара Яніна підбирає її зі своєї колекції старовинного одягу сорочку і спідницю, все автентичне, ручної роботи і обов'язково коралі та вінок із квітів. Я одягала і ходила на українські народні танці 8 років. Таке обрання по душі і взагалі це наш, як можна сказати, український символ. Це наша душа і серце. Це будуть і мережі, і буде згадка на все життя. Усіх проєктантів фотографують в українських народних строях із колекції Тамари Яніної. У ній, розповідає стилістка, більше 40 вишитих сорочок з різних регіонів України. Ні в якому більше одязі люди не є такі гарні, як в старовинних сорочках. Це має жити, це має відтворюватись, це має відшиватись. Головне – вдіти просто людину в гарний одяг. Вони ж як приходять люди, вони починають одразу розпитувати, а що це, а де це, а звідки, а скільки років – найпопулярніше запитання. І це набагато важливіше, ніж просто фотосесія і фотографія. Колекціонерка каже, у фотостудії немає лише однієї сорочки з колекції. Вона для жінки дуже цінна, бо це бабусина. Розповідає, бабусі ту сорочку вишила сестра, яка була на засланні в Сибіру. І вона там її вишила, зшила докупи і сюди прислала моїй бабусі. То вона ще, як бабуся казала, дівкою була, вона мені ходила запрошувати на весілля. І так вона, слава Богу, збереглася. Проєкт «Нескорені», розповідає його авторка, фотограф та власниця фотостудії Вероніка Ковальчук, це про сильних духом, яких не підкорити ворогам. Саме такими є українці, каже Вероніка. Зараз, як на мою думку, це дуже такий час для того, щоб показати усім красу української нації, силу нашого духу і показати всім, що Україна все ж таки непереможна не тільки нашою силою, а нашим нутром. Я можу сміло це заявити і сказати голосно, що українки – це найгарніші дівчата в світі. І це правда. Фотосесія з прокатом старовинного одягу, намист та макіяжем в мирний час коштувала 2000 гривень. Вероніка розповідає, від початку повномасштабного нападу Росії на Україну їхня з чоловіком студія спорожніла, бажаючих фотографуватися не було. Ми вирішили, що ми будемо робити такий проект і частину коштів ми будемо пересилати на ЗСУ. Вікторія каже, коли йшла на проєкт, знала, що частина її грошей піде для фронту. Це допомога на ЗСУ нашим солдатам. І хотілося якось би теж вкласти свою копієчку на допомогу їм. Вероніка розповідає, вони з чоловіком могли просто допомагати бійцям на фронті. Та родині треба за що жити, сплачувати комірне, податки і платити за оренду приміщення. Тому, каже, повернулися до роботи. Фотографія – це завжди несе в собі більше якісь такі щирі, радісні емоції. А війна, радості тут не те, що мало, її немає, на жаль. Було дуже важко переступити цю межу і побороти в собі цей бар'єр для того, щоб почати все ж таки знімати. За її словами, у неї вже народжується ідея започаткувати новий проєкт для вимушених переселенців. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький.